Акція включає в себе таких три основних етапи: це піст, молитва і добра справа. Тобто відмова від їжі або від якихось інших вигод, від кави, від соціальних мереж. Молитва – це і молитва о 16:00, а також протягом всього цього часу молитися за тих людей, які загинули. І добра справа засадничо, коли ця акція розпочиналася лише, то вважалося, що в цей день, коли ми відмовляємось від їжі, то ці кошти можна витратити на придбання якихось речей чи пожертвування коштів на якусь добру справу. Вона не потребує жодної реєстрації, жодного висвітлення в соціальних мережах. Ми поширюємо інформацію, ми поширюємо подію, але ми не потребуємо зголошень від людей. Адже це персональний такий внесок, персональний вклад в те, аби цей час був трохи інакше побудований, трохи більше подумати про українців, які не дожили до цього часу, не розвіялись по цілому світу і не продовжують українську справу тільки через те, що їх стратили голодом у голодоморах, геноцидах українців в нашій історії.